Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. У Росії змушують дивитися пропагандистські виступи Солов'йова та передачі Бісагона Міхалкова. У мережі можна побачити відеосюжети, де велика кількість росіян аплодує агід що доноситься з великого телеекрана. Цю практику прокоментував політик та блогер Борислав Береза у своєму телеграм-каналі Березовий Сік. П'ятихвилинки хвилинки ненависті стали реальністю на Росії. Раніше це було вигадкою Урела у Романі «1984». А тепер це норма життя для росіян, і так це не північна Корея, а Росія пише Береза. Згадані п'яти хвилинки ненависті практикують у компанії Ленд, Єкатеринбург, власником якої є мільярдер Андрій Симановський. До речі, близький друг, як Соловйова, так і ще одного пропагандиста Міхалкова. Передачу останнього бісагона, до речі, теж регулярно змушують дивитися в Ленд. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Працівники аплодують за наказом. Багато хто, як видно. На відео стоять із кислими особами, проте не звільняються, оскільки Симановський платить співробітникам досить високі зарплати, адже на жодному підприємстві ЄКБ таких грошей не заробиш. Ось і доводиться працівникам заплющувати очі на збаганки боса, який вимагає неухильного виконання установлених правил. Цікаво, що в фрагменті, опублікованому у мережі самою компанією Соловйов цитує Путіна та виправдовує вогонь по Україні за ТГЗ Сонцепьок, намагаючись натягнути сову на глобус, пропагандист наводить рядки з біблії. Йдеться про Содом і Гомору і порівнює снаряди, які випускають росіяни українським містам з божевесним вогнем. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.